1 вересня може змінитися навчальний процес у мистецьких та музичних школах. Відповідний наказ Міністерство культури номер 352 ухвалило 24 квітня. Чи забезпечить нововведений указ ефективний творчий розвиток дітлаха? Про це ми говоритимемо сьогодні, у п'ятницю, 31 травня, у темі дня. В студії працює Наталя Зворигіна. Вітаю! Гості нашої студії – Сергій Олександрович Пилюк, заслужений діяч культури України, директор Запорізького музичного училища імені Платона Майбороди. І Лариса Васильівна Камінська, заслужений методист Департаменту культури і туризму Запорізької обласної державної адміністрації. Вітаю вас, друзі. Добрий день. І зразу хочу зауважити, що підписаний наказ Міністерством культури ще був 24 квітня, а набуде він чинності з 1 вересня. Ось він в такому вигляді представлений на сайті Мінкульту. І зразу хочу поговорити з вами про те, які новації відбуватимуться під час реформування. І оскільки ми говоритимемо про реформи, то перш ніж заглибитися у цю тему, пропоную переглянути наш сюжет про те, як нині відбувається процес початкової профільної освіти у мистецтві, зокрема у Запоріжжі. Наша творча група побувала у дитячій музичній школі номер 4 і поспілкувалася з її вихованцями та педагогами. Будь ласка, давайте подивимося. На заняттях з малювання художнього відділу дитячої музичної школи номер 4, що у Заводському районі Запоріжжя, вихованці опановують мистецтво написання натюрморту. У групі дітям від 9 до 12 років. Дуже важливі ці заняття, вони розвивають не тільки дитину, да, взагалі, а і психологічно, і фізично. І можна сказати, що взагалі і всесвіт міняється. Да? Я працюю не тільки як художник, а й психолог. Я дітям даю можливість розвернути себе. Щоб здобути визнання та нагороди, потрібно чимало часу і системні наполегливі заняття, зазначає Анна Єгорова, викладачка по класу вокалу Запорізької ДМШ номер 4. Уроку 12-річної Вікторії Войтової щоразу розпочинається з розспівування, яке може тривати від 10-15 хвилин до 20 хвилин, в залежності від особливості дитини, розповідає пані Анна. Коли педагог готує дитину до виступу на конкурс, доводить приділяти заняттям ще більше часу, ніж відведено за програмою, додає Анна Єгорова. Чи вдасться виростити із малюка майбутнього Паганіні, не скаже і викладачка по класу скрипки з багатолітнім досвідом Людмила Міхно. Дуже добре, що є реформи роблять, але робити реформу, яка повністю перекреслює ту всю працю, яку робили перед цим викладачі, видатні, які писали програми, які вже стільки років у нас є, ми працюємо по цій школі, по цій системі, і дуже багато видатних виконавців, які відомі по всьому світу. І дуже багато викладачів, які зробили дуже багато внесок у розвиток якраз і національної культури, і української музики, і взагалі освіти в Україні, позашкільної, музичної освіти, художньої освіти. Справа в тому, що це дуже такий кропіткий процес, і дитина повинна мати час для того, щоб його освоїти. У музичній школі номер 4 – розмаїття музичних інструментів. Максим Грицаєнко, учень 3 класу педагога Романа Новикова, опановує саксофон.
Надія Шестакова, директорка дитячої музичної школи, каже, реформування не чекають. Шукати нові підходи у навчанні доводиться через ринкові умови праці. До нас діти приходять за бажанням. І точно так же, якщо їм не сподобається, вони і покинуть школу. Ми платна школа і не обов'язкова. І тому і дитиноцентризм, і нові форми уроку, введення, і все, щоб було дітям цікаво. Із запропонованою реформою Надія Шестакова не погоджується. Вважає її небездоганною, а тому разом із колегами наполягають на необхідності призупинити її впровадження. Повертаючись до нашої розмови, от Сергій Олександрович, до вас запитання. Як ви вважаєте, що саме треба реформувати у цій галузі? Ну, по-перше, я хотів би нашим глядачам нагадати, що систему, яка зараз існує, мистецької освіти в нас, і особливо музичної освіти, започаткували ще у 19 сторіччі сестри Гнєсіни, відомі музиканти. І от за роки існування ця система зарекомендувала себе як одна з найкращих у світі. І ці намагання якось змінити цю систему, вони вже багато років проходили, і спроби, і що завгодно. Але ця система, яка існує, вона показала, що вона, ще раз нагадую, найкраща у світі. Що мені б хотілося щодо реформування сказати? Скоріше за все, була дана вказівка. Реформуємо все. Ми медицину, освіту, і в тому числі початкову мистецьку освіту, давайте реформувати. І от... Але що саме треба реформувати, на ваш погляд, як діючого педагога, виконавця? Я якраз підходжу до вашого запитання, і що реформи створили, але вони не відповідають сучасним вимогам. Ну, по-перше, якщо ви звернули увагу, то намагаються якомога більше залучити дітей, які б не вивчали класичну музику. А що таке класика? Це взірець. Саме на класиці ми маємо виховувати дітей. А тепер я бачу, ви на мене так дивитесь, щодо реформування, що б я сказав, що потрібно реформувати? Це залучати молодих, висококваліфікованих фахівців для роботи в музичних школах, в школах естетичного виховання. Тому що зараз приходить людина, закінчує музичну академію, вона навчається 20 років, а заробітна платня у неї менше, ніж у людини, яка прибиральницею працює. Оце, ну, це ваша реформа. Думка фахівця. Ваша це, думка фахівця. Безумовно. А я хочу спитати пані Ларису, а що взагалі-то пропонує ця реформа? Тому що те, що є, в чому потреба, ми почули від Сергія Олександровича. А що пропонується? Дело в том, что по этой реформе страдают преподаватели и учащиеся. Здесь сокращается количество часов и сокращаются предметы, которые самый главный вокал, музыкальные инструменты. Первый, четвертый класс – это совсем очень мало часов, потому что именно с этого момента формируется у ребенка все, и постановка рук, и голоса, и всего. И если в этот период ребенку не дать все то часы, которые там ему положено, он все, он не сможет дальше, его испортят где-то в студии, где-то неквалифицированный специалист, этот ребенок, все, он не пойдет дальше. Я зрозуміла. А давайте ще послухаємо виступ Тетяни Колос, генеральної директорки Директорату мистецької освіти Міністерства культури України, щодо реформ. Вона виступала на нараді у Полтаві. До речі, у нас теж така нарада відбулася, але ми маємо тільки запис Полтави. Цей відеосвіт нам надали небайдужі до ситуації в Запоріжці. І тривалість наради майже 2 години, але я пропоную переглянути один лише епізод. Будь ласка. Наразі у мене таке запитання. З огляду на виступ шановної пані генеральної директорки, чи про реформування йдеться взагалі? Особливо мене, наприклад, хвилює той момент, коли вона каже, що ці програми можна не виконувати. І саме чому не обов'язково виконувати ці програми? От на вашу думку, що це? Ну, по-перше, я вам скажу, так може говорити людина, яка взагалі не має ніякого уявлення про фінансування шкіл.
Відповідно до навчальних програм фінансуються школи, і ми їх називаємо державними стандартами. То, що вона каже, що ви можете додати години за рішенням педагогічної ради, але хто буде фінансувати? Тому що фінансування закладається якраз під ці програми. І якщо там написано одна година на тиждень для малюка чи для дівчинки, яка прийшла навчатися, то одну годину фінансувати і будуть. А друга, вона вже має бути за рахунок батьків або ще за чийсь рахунок. По-перше. По-друге, давайте уявимо собі спортивну секцію якусь. Ви привели свою доньку або сина навчатися художній гімнастиці, спортивній гімнастиці. І одна година на тиждень. Скажіть, можуть бути якісь кроки вперед? Може бути якийсь розвиток? Безумовно, ні. Тому що музикою і любим видом мистецтва треба займатися постійно, постійно і постійно. Системно. Безумовно, так. Пані Лариса, ваша думка з приводу виступу пані Холос? Я думаю, це правильно, тому що музика – це не те, що прочитав книжку, запам'ятав, стих вивчив. А музика тут дуже серйозна. Попробуй нажати якусь клавішу яким-то пальцем для того, щоб прозвучала мелодія. Це не так просто все це виходить. Я, до речі, хочу запропонувати нам і нашим телеглядачам послухати, що з цього приводу думають самі педагоги, викладачі музичних шкіл. І, зокрема, я хочу, щоб ви почули Віру Олександрівну Мартиненко. Вона не просто заслужений працівник культури України, не просто директорка Запорізької дитячої школи мистецтв номер 1. Вона ще ініціатор і натхненник дуже значного для Запорізького краю фестивалю конкурсу «Акорди Хортиці». От, також я пропоную послухати пані Ірину Холодну, це директорка Запорізької музичної школи номер 2. Будь ласочка, давайте їх послухаємо. Нам пропонують перейти з 1 сентября. Нам запропоновано перейти з 1 вересня працювати за новими освітніми програмами, яких ще немає. Ці програми зараз терміново педагоги, завершуючи навчальний рік. А ви розумієте, що це таке? Треба підбити підсумки, провести підсумкові заходи і концерти. Тобто люди дуже завантажені перед тим, як іти у відпустку, адже наприкінці червня ми всі йдемо у відпустку. Повертаючись на роботу після 20 серпня, ми вже маємо затвердити нові освітні програми. Зрозумійте, за такий короткий термін часу плюс період відпусток це зробити просто нереально. Можна зліпити лише щось недолуге. Це не буде виваженим, добре продуманим професійним кроком, який мусили б зробити спеціально підготовлені фахівці, які вміють писати освітні програми. Це ж не просто так взяв і написав. Програми, це не просто так взяв і написав. Навіть не очікуючи нових програм, ми самостійно модернізували існуючі програми, адаптували їх до сучасних умов, щоб дітям було з нами цікаво. Наші педагоги опановують найсучасніші методики і технології. Ми різноманітними засобами з допомогою батьків, наших вихованців, технічні засоби навчання закуповували, впроваджували ігрові форми, інтерактивні форми уроку. Інтерактивні форми уроку. До речі, результати роботи педагогів не реформованої ще й досі системи мистецької освіти, зокрема дитячої школи мистецтв номер 1, продемонстрували нам юні піаністки, учениці 7 класу Анна Круть і Софія Романова. От як ви підтримуєте такі думки ваших колег, Сергій Олександрович? Ну, якщо я правильно розумію, то реформування, воно звелося до чого? По-перше, зменшення навчальних годин зі спеціального класу з 2 до 1. Далі у нас заборонили, а точніше немає годин на зведений хор, на зведений оркестр і такі інші форми групового навчання, їх відмінили. І збільшилась кількість учнів у групах. Це не реформа, по суті, а це намагання знищити те, що маємо. Ну, уявіть собі, що дитина у селі чи у місті, вона буде один раз на тиждень приїжджати до школи для того, щоб пограти на інструменті.
Це ми перспективу якусь будемо мати? Ні. Не в селі, не в місті. Пані Лариса, з точки зору методики подання чи викладання музичних предметів, як ця реформа виглядає? Я думаю, что здесь методически здесь ничего, даже и речи тут не ведется методически. Меня больше всего волнует состояние сельских школ, потому что сельские школы, они совершенно не находятся не так, как думает министерство, рассуждает. Если то с баяном 10 километров ребенок ездит в школу на велосипеде, то это надо как-то учитывать. Это связано с автобусом, это связано, что многие школы без отопления. Вот тут очень много таких вариантов, потому что сейчас, и самое главное, на громаду переводятся все эти школы. А эта громада, ну, некоторым хорошо, некоторые так уже в строю попали. А сейчас самое вот до сентября месяца идет перестройка всех этих школ в громаду. И в результате эти все школы получаются разъединенные. Они все не связаны. Если у нас был, например, Ореховский район, там три школы вместе, они знали, собирались вместе, то сейчас везде эти громады поразбирали все эти школы, и в результате им очень неудобно. Ну, до речі, можливо, і треба говорити про реформування з точки зору децентралізації. Да. І я так зрозуміла, що нинішня реформа, вона зовсім не передбачає ці моменти. Але я от хочу, знаєте, про що сказати, що діячі мистецтв України виступили на захист діючої системи. Вони підписали листа президенту України на підтримку існуючої системи базової мистецької освіти в нашій країні і просять зупинити це реформування. Я от пропоную переглянути цей скриншот цього листа. У листі прямо йдеться про те, що запропонована реформа призведе до ліквідації мережі мистецьких шкіл, що у свою чергу негативно вплинуть на духовний інтелект нації. Цитую. Всі реформаторські у лапках ідеї Мінкульту вважаємо неприпустимими. Отак от видатні митці написали в цьому листі. А лист цей підписали Євген Станкович, Мирослав Скорик, Олександр Злотник, Анатолій Кочерга і багато інших діячів. До речі, можна? Я вам два слова скажу. От Анатолій Кочерга. Лауреат Національної премії Тараса Шевченка, народний артист України, професор Національної музичної академії України імені Чайковського. Але він зараз має проходити атестацію в музичній школі, точніше в церковній академії, академії цирку, де він працює, для того, щоб отримати викладача-методиста. Скажіть, будь ласка, народний артист, заслужений артист, заслужений працівник культури, він повинен проходити ще раз під... підтверджувати свою професійність. Але отак в новому положенні про атестацію якраз і зазначено. Ну, дивно. Я дивлюся, що це дуже дивна реформа. От. І, до речі, громадянське суспільство також висловилося на захист діючої системи проти цієї реформи. На сайті Кабміну триває збір підписів під вимогою педагогічних працівників закладів початкової мистецької освіти. І, зокрема, покажіть нам, будь ласка, педагогічна громадськість України звертається до Кабінету міністрів України з вимогою скасувати наказ Міністерства культури України номер 353 від 24.04.19 року, запровадження якого призведе до катастрофічних наслідків руйнації системи мистецьких шкіл. І так намагаються захистити себе і дітей митці. Втім, говорячи про захист століттями напрацьованої системи мистецької освіти, не забуваємо і про соціальний захист працівників цієї галузі. Чи не, от на вашу думку, чи не пов'язане таке реформування із намаганням скоротити витрати на утримання закладів галузі? От на вашу думку, Сергій Олександрович. Мені, чесно кажучи, взагалі не зрозуміло. Фінансуються школи естетичного виховання за рахунок місцевих бюджетів. І міністерство туди ніякого відношення немає. І навіщо такі директиви впроваджувати у життя? Скорочення годин, збільшення кількості осіб у групах, таке інше. Чому йде навпаки з міністерства? Повинні йти директиви, щоб зберегти все те, що ми маємо. Але отут така диспропорція якась виникає, яку я навіть не можу зрозуміти.
А пані Лариса, що скаже по цьому? Я думаю, що це дійсно щось. Не може бути міністерство заінтересовано в сокращенні бюджету. Це совершенно ні відношення до цього не має. Знищувати самі себе, да. Знищують. Ощущення, що це якесь некрасиве все і неправильно це все. Ну, до речі, цей аспект ми обговорювали із головою Запорізької обласної організації профспілок працівників культури України пані Оленою Бойко. Пропоную вислухати її думку також. Не всі школи зможуть вистояти і себе забезпечити. Щоб школи забезпечили хороший навчальний процес і хорошу професійну підготовку, в першу чергу потрібно достатній контингент дітей і батьківська оплата. Якщо зараз вона стабільна, централізована і прийнятна для нашого регіону, то за реформування вона становитиме від 1500 гривень. І батьки не тому, що не хотітимуть, вони не зможуть в наших реаліях оплачувати таку суму грошей. Ну, як ми бачимо, що пані Олена теж, як представниця профспілок працівників культури, вона теж на боці своїх членів своєї профспілки. Захисту, от, да. Але разом з тим я хочу зазначити ще такий момент. Ми говоримо про те, що ці зміни мали б вступити в силу з 1 вересня, але, наскільки я знаю, ще у Мін'юсті не зареєстрований цей наказ Міністерства культури. І чи буде він зареєстрований? Я вважаю, що це залежить від нашої громадянської позиції. І тут ще така в мене думка, що дуже багато залежить від влади на місцях. От як Сергій Олександрович сказав, що це місцева громада фінансує такі школи. І я, до речі, адресую це питання, що саме може влада зробити в Запорізькій області. І перш ніж пані Лариса відповість на це питання, я хочу подати приклад такої реакції влади, зокрема, в Волинській області. От перегляньте, це скріншот з сайту місцевого інформаційного сайту «Волинські новини». Луцькрада стала на захист учнів та вчителів мистецьких шкіл, звернувшись до Кабміну. Йдеться у цій публікації на місцевому медіаресурсі. Зокрема, депутати Луцької міської ради стали на захист учителів і учнів, адже впровадження реформи мистецької освіти відповідно до концепції сучасної мистецької школи, затвердженої наказом Міністерства культури України, веде до руйнації мистецьких шкіл. Відтак, міська рада звернулася до Кабінету міністрів, аби скасувати реформу мистецької освіти. І про це йшлося 29 травня, нещодавно, буквально на днях, під час засідання 57-ї сесії міської ради. Пані Лариса, яка наша відповідь буде на це Запорізької області? Є якісь думки або, може, дії якісь? Ні, ви по поводу батьківської плати, да? Це я так поняла. Ні, ми про впровадження реформи освіти. Про те, що влада підтримує у Луцьку викладачів, що ну, проти впровадження. Ну, Луцьком, а на Запоріжжі, пам'ятаю, так сказати, вони уклончиво к этому относяться, поэтому просто здесь вот я что-то мне хочется сказать про батьківську плату. Вот то, что немножко вы сказали об этом. Ведь удивительно, но в Запорожской области оплата за навчання есть даже 52 гривны, 60 гривен, 46 гривен на уровне, ну, конечно, это сам. Это вообще мизерная плата, это считается бесплатное обучение. Ну, какие статки у людей, это за да. Их статки? Это разные. Это сельские местности, здесь, так? Ну, местности, это, например, вот Бельмак, Черниговка вообще 36 гривен. Это зависит от бюджетного финансирования, наверное, не только бюджетного, а все идет эти громады, как они относятся к этому. Вибачте, що стосується вашого питання, я хотів би сказати, що мені здається, що директорам наших шкіл мистецьких ображатися на владу не варто, тому що за останніми показниками, саме в Запоріжжі, багато придбано інструментів, відремонтовано школу, заплановано
будівництво нової п'ятої школи на правому березі. Я не знаю, коли воно почнеться, але вже є проєктні документи, це готується. І влада турбується. Міськрада, я маю на увазі... Ні, а щодо цієї реформи? От, як ви очікуєте, що міська рада, наприклад, або обласна рада, ви, пані Лариса, що вони будуть якісь вчиняти дії на підтримку учнів і викладачів? Якщо вийде закон, то вони нічого не зможуть зробити. Так, допоки ще треба закон не вийшов. Треба виконувати закон, розумієте? Ну, допоки ще воно не набуло чинності. От ви чули, мабуть, що нещодавно міськрада, вона не затвердила 50% надбавки для спортсменів, які у нас працюють, які високі показники мають. Добре, це єдине, що може, що міськрада буде доплачувати і все викладачам. Зрозуміло. А от ви на своєму рівні, що ви будете робити для того, щоб або убезпечити від настання 1 вересня цього наказу, або, наприклад, його підтримати на ваш... Ну, я зрозуміла з вашої позиції, що підтримати ви не будете. Ми підписалися під петицію, яку зараз оголошено в Фейсбуці, там є така група «Початкова мистецька освіта». Це раз. Друге, Каплін, депутат, він оголосив про цю проблему, яка будоражить весь творчий колектив нашої країни, на Верховній Раді, на одному із комітетів. І вона вже пішла, ця скарга, у справу, будемо так казати, і її вже, ну, обробляють. Далі, я вважаю, що ми повинні все-таки дочекатись того, що міністерство прийде і скаже, ви знаєте, ми помилилися. Ну, щоб от коли, вибачте, от коли сказали їм, реформуйте, вони мали прийти і сказати, ви знаєте, а от у нас нічого реформувати не потрібно. У нас все так добре, і це підтверджено нашими дипломами, нашими високими показниками, от які в нас діти талановиті, і ми все їм допомагаємо. Ось що їм треба було зробити. А вони замість цього якісь фіктивні роблять речі, які нікому не зрозуміли. От чому біда наша. Ну і врешті, на завершення нашої розмови, от Сергій Олександрович, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, вистоїть наша система мистецької освіти? Система вистоїть. Вона вистоїть у будь-якому випадку. Мене це турбує, тому що це наші майбутні абітурієнти, розумієте? І якщо їх буде менше, то і нам це не дуже допоможе в тому, щоб виховувати молодих фахівців. Ну, наразі наша програма вже добігла кінця. Мало ми часу ще не про все ми поговорили. І тому, про атестацію. І тому, друзі, і наші шановні глядачі, ми будемо вести, спостерігати за розвитком, перебігом подій. І будемо обов'язково повертатися до цієї теми. А наразі я з вами прощаюся. Бажаю вам творчого натхнення і наснаги. І до наступних зустрічей.